А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Що ж, друзі, сьогодні в рубриці «Ви знали?» як завжди щось, ну, мені, як на мене, завжди щось цікаве я готую. Не знаю, як там ви скажете. Сьогодні говоримо про Бенксі. Це художник, про якого ми дуже часто розповідаємо, тому що він дійсно робить якісь такі прикольні речі. Як він сказав, я трохи заробив на біженцях, тому хотів би їм допомогти. Цю фразу іменитий художник написав капітану Пі Клемп, яка займалася порятунком біженців з Північної Африки. І Бенксі оплатив покупку спеціального корабля для проведення операцій в Середземноморському морі. У своєму листі Бенксі зазначив, що не може залишити собі гроші, які заробив на проблемі біженців, в основному з продажу картин. Судно назвали Луїза Мішель на честь французької анархістки 19 століття. Рятувальний корабль Бенксі прикрасив своїми малюнками. На ньому зображена дівчинка, яка тримає рятувальне коло у формі серця. Вау! Да, я дуже люблю такі класні штуки, типу сучасне мистецтво, але коли вони зрозуміли, як ми з тобою сьогодні вже про це говорили. Тому, друзі, нехай цей день буде для вас надихаючим, для того, щоб ви розуміли, що допомагати комусь – це кльово, це класно. І головне, це робить вас гарними. Головне – о, до речі, наша сьогоднішня тема. Головне в правильний момент – це зрозуміти, щоб не було потім якихось у вас негараздів. 8.24, друзі, сьогодні на календарі середа, 9 вересня. На дворі прохолодно, але не суперхолодно. Одягайтеся по погоді для того, щоб день ваш пройшов комфортно. Доброго ранку.